Слухайте, я дуже рада. І 17:30 ми навіть не очікували, що ми доживемо. Так, у якихось людей відкриється друге дихання. Але бажаю насправді дуже символічно. Прогресивна спільнота на еткет, яка колись відреагувала на ідею нової української школи. Сьогодні, через рік поширення вже, хай навіть через пілотні школи, проєктів нової української школи, якихось випробувань, ми закінчуємо еткет-кемп тим, що ставимо якусь таку жирну крапку в новій українській школі бути. Вона запущена, і це вже не експеримент, а це вже реальність. Всі експерти, які виступали сьогодні, особливо міжнародні експерти, вони всі говорили про ті ідеї, справді, якими пройняті ми. І мені здається, що це просто у нас на планеті стався такий єдиний інформаційний простір серед усіх країн, серед усіх націй, коли людство, очевидно, треба саме така освіта. Тому що, як би ми не говорили, які ми не є різні, насправді, на сьогоднішній день виявляється, що кожна країна, кожна освітня система трактує уже подібні ознаки і подібні вимоги. І я починала презентацію ту одну хвилину про глобальні компетентності 21-го століття. І багато хто запитав, ну така, звідки ж виникла взагалі розмова про ту компетенцію, останню, про яку я казала, да, про те, що компетентність людини вміти налагодити діалог із штучним інтелектом. Звідки це взялося? Ну, насправді, про це півроку тому почали писати світові бізнесові видання. І озвучена була ця ідея вперше у 21-22 квітня на форуму, бізнес-форумі iTech в Українській арені. Серед бізнесменів про те, що насправді це є та реальність, до якої треба готуватися і готуватися почати із першого класу. І в чому особливість? Люди почали обговорювати книгу Коуна Тайлера, називається «Середнього боля не дано, як вийти із епохи великої стагнації». Він сам великий спеціаліст у шахи і почав аналізувати взагалі, як машини обігрують у шахи людей. І на основі багатьох експериментів вичислили наступне, що ми намагаємося машину розгадати із логічним мисленням таким, як у людини, а насправді вона мислить зовсім по-іншому. І в чому кардинальна особливість штучного інтелекту, да, від людського інтелекту, полягає в тому, що машина живе самим процесом. Людина живе кінцевим результатом. Людина боїться помилитися. У машини страху як такого немає, тому і рішення приймаються зовсім по-іншому. І коли почали аналізувати гру машин проти людей, і змішані команди машини і люди проти машини і люди, такі ігри виявилися набагато цікавішими шахматні партії і набагато результативнішими. І звідси автор зробив такий висновок, що насправді для того, щоб використати штучний інтелект дійсно нам на користь, найефективніше, ми повинні вчитися усі вести оцей правильний діалог, розуміти, як мислить машина, тому що мислення пов'язане із фізичним носієм. А якщо в лапках інша форма життя, то ця інша форма життя і по-іншому мислить. Але до чого ми скажемо тут початкова школа? Я сподіваюся, що тут пройшли всі люди, ну, причетні реально до початкової школи, і ви всі побачили, що в нас прийшли діти, які, ну, явно з якимсь, не знаю, іншим генетичним кодом, може не генетичним кодом, якоюсь іншою програмою, так? Але ми розуміємо, що всі діти, вони, і хлопці, і дівчата, немає значення, всі вони
вже користувачі техногенної епохи. І більше того, бачачи, як вони розвиваються, який інтерес проявляють до гаджетів і до всього технічного, так, ми розуміємо, що частина із них в перспективі, як в їхній майбутній професії, це будуть розробниками цього технологічного світу, інші будуть етичними користувачами. І хочемо ми цього, чи не хочемо, ми не можемо ігнорувати те, що ці технологічні знання, вони з першого класу в них вже є потреба. Питання в тому тільки, в чому полягає ця потреба? І справді, чи можемо ми зациклитися тільки на цьому технологічному мисленні і забути про гуманітарне мислення? Якщо не буде цього гуманітарного балансу, то чи зможуть вони правильно ставити питання, правильно бачити, хто навколо них, і чи зможуть вони вести ці діалоги, про які ми говоримо? Тому я озвучую сьогодні, верніше ми заявили про те, що наша сесія це ефективні STEM-підходи та технологічні рішення. І насправді слово STEM-підхід це була така замануха. Бо в тому середовищі, в якому перебуваю я, насправді кругом STEM-семінари, STEM-інформація, STEM круглі столи і так далі, і тому подібне. І сьогодні я була, вчора дуже здивована, що слово STEM прозвучало один раз у нашої колеги, це пані Таїсі, яка керівник технічних студій, винахідник. І сьогодні це звучить у нас. І тому що насправді я дуже читаю зміст, і мені хочеться через зміст розуміти, що нам тут хочуть передати. Да? І насправді STEM-підхід – це всього-навсього є складовою технологічного рішення якогось, про яке я вам зараз буду казати. Тому насправді, без заманути, наша сесія звучала так – технологічне рішення у початковій школі. І як один із напрямків цих технологічних рішень, я буду говорити, буду розказувати вам про STEM-підхід. Ну, оскільки методологи – все так, і давайте кожному слову чи по кожному поняттю надавати зміст, то я б хотіла сказати, що ж у педагогіці означає технологічне рішення. Готовий педагогічний продукт. Я розумію, що власне за цим ми прийшли. Не за бла-бла, за красивими словами, а реально, що можете сьогодні винести із цього семінару, як можете застосувати у себе. Тому що так, у нас дійсно готовий продукт, але над цим готовим продуктом працювала величезна кількість людей. І ці готові продукти, які ми маємо, вони потребують якихось грошових вкладень. Ви із тим багажем, яким маєте, що можете елементарно застосувати для того, щоб дійсно була нова українська школа. Готовий педагогічний продукт для вирішення поставленої задачі, комплекс дій та розроблений інструментарій. Добре, нехай буде так. А тоді, якщо ми говоримо про готовий педагогічний продукт для вирішення поставленої задачі, то тоді яку задачу ми ставимо? І чим ми керуємося? Чи ми керуємося критеріями НУШ, які для нас записані, і насправді тут усі молоді люди, або душею молоді. І коли ми читали ці критерії, ми казали, ура, нарешті це так, як відбувається в світі, ура. Ну, немає жодного, в якому б не було розуміння, що ще це щось зайве, щось непотрібне. Але це те, що відчуваємо ми, бачачи величезну спільноту дітей. А є конкретні батьки, які бачать своїх дітей, бачать ще їхніх однолітків, і їх не зовсім цікавить те, що записано у критеріях НУШ. І вони сьогодні обирають школу, і багато батьків, скажу вам чесно, навіть не вірять в нову українську школу. Вони приходять із коментарями, що нарешті є обыкновенна школа. Це вже інше питання, чого коментарі, так? Але чого саме такі коментарі? Але коли ми говоримо про поставлену задачу, то ми не можемо ігнорувати батьків, тому що хто є замовниками послуг? Можемо опять же говорити про те, да, держава, да, батьки називати інші інстанції, але все-таки, от, ну, глибо,
глибоко розбираючись, будемо говорити про те, що першими замовниками послуг є батьки. І батьки, як замовники послуг, вони, коли приводять дитину, вони кажуть наступне: любіть і посприяйте її розвитку. Саме для початкової школи ставиться таке завдання. І ми з вами розуміємо, що означає посприяти розвитку. Посприяти розвитку вже з точки зору педагога – це допоможіть сформувати цінності, це розширити кругозір, сформуйте свій погляд, і це допоможіть покращити мислення. Це задача з неспростих, задача першого тире 12 класу, над нею ми будемо працювати все життя. Але як важливо стартанути так, щоб оцей інтерес до пізнання був такий, щоб всі ці навички спрацювали. І крім того, ми з вами пам'ятаємо, що якщо ми говоримо про розвиток, то не забуваємо про те, що ми вчителі кажемо, що наше завдання – це вирішувати задачі особистісного розвитку в 5 сферах. Все, що ми не організували в своєму навчальному процесі, грамотний вчитель, він буде періодично зважувати, да? Скільки в мене було оцього навчального контенту, розвивального, да? Емоційного, фізичного, в 5 сферах, емоційний, фізичний, соціальний, технологічний, інтелектуальний. І бачачи все це, да? Розуміючи все це, я хочу сказати, що немає більше ерудованішої людини в школі, ніж вчитель початкових класів. Тому що кожен вчитель-предметник, він заточений, зациклений на рамки свого предмету. І тільки вчитель початкової школи – це той, хто справді вибрано долю так, що він взявся за виконання такої глобальної задачі. І більше того, пам'ятаємо про те, що все, що закладається із 6 до 9 років, це все, що буде на все життя. І з одного боку тягар, з другого боку великий такий життєвий виклик, велика задача педагогічна. І знаєте, коли до нас приходять на співбесіди вчителі, які, і коли ми їх запитуємо, чого б ви хотіли прийти до нас на роботу, да? Ті, які кажуть, от я можу, я вмію тому навчити, вмію тому навчити, з цими ми залишаємося, то поговоримо. А є люди, які кажуть, для мене школа – це виклик. Я хочу рухатися з тими дітьми одним шляхом, бо я знаю, що і в них на сьогоднішній день можна багато повчитися. Я хочу йти, я хочу бути партнером. Я хочу йти певний час по цій дорозі разом з ним, і щоб ми один в одному вчилися. І, як правило, приходять такими, не можна сказати, що це молоді люди там, чи люди з досвідом, різні. Але оцей світогляд у вчителя початкових класів, який хоче стати партнером для свого учня, а партнером – це коли на рівних, коли ми доповнимо до одного. Такий світогляд імпонує більше, і з таким світоглядом задачі оці, про які ми говоримо, вирішується набагато швидше. І врешті-решт, коли ми говоримо про початкову школу, ми пам'ятаємо про істинний зміст слів. А істинний зміст слів – це школа, з грецького – це дозвілля. А якщо дозвілля, якщо початкова школа, то найкращий спосіб взаємодії – це навчальна гра. Замітьте, використовую поняття «навчальна гра», і дуже мені імпонують ці характеристики навчальної гри – продуманість, керованість і освітні задачі. А також у навчальній грі є свобода вибору і величезні можливості для творчості. І якщо ми з розумінням того, що ми є творцями інтер, і входимо до дітей, несемо свій навчальний контент, і забезпечуємо їм
у їхньому просуванні освітньому, в їхньому розвитку дійсно свободу вибору, а є можливості для творчості, то ми найкращі вчителі, і діти, які йдуть поряд з нами по дорозі, вони найщасливіші, і їхня школа, і їхня вчителька. Це ті люди, це великі авторитети, до яких хочеться йти. І в такому випадку тоді нам кажуть, вихідні вдома треба підмінити, тому що треба в школу. Ну і повертаємося до того, що якщо навчальна гра, справді, в межах одного предмету використати її можна, але не такою вона є цікавою, якщо ми скористаємося саме між дисциплінарним навчанням, підходами міждисциплінарного навчання. І ура, радість! В цьому році нам надали таку можливість мати курс «Я досліджую світ» в новій українській школі. І через цей курс практично можна реалізувати все те, про що я зараз буду говорити. Я чула тільки що поленьку про те, які програми обирає школа. Шияна чи Савченко. Для нас критерієм була чесна кількість годин про відносно «Я досліджую світ». Оскільки весь наш навчальний контент ми перевели на проектно-модульне навчання, то саме на «Я досліджую світ» у програмі Шияна виділено більше годин. Тому ми з величезною радістю вхопилися і всі інші нюанси, які там кажуть, математиці в ньому неправильне формулювання, ще там щось. Це немає для нас значення, ми це уточнимо, і я думаю, що вони і самі дещо з часом підкоригують, но «Я досліджую світ» із 8 годинами, з тими першими, так, 8-ми тижнями. Це просто величезний подарунок для того, щоб ми могли реалізувати все, як є. Зараз я вам запропоную два такі підходи у навчальному процесі. Другий буде той, який зробили ми, як виглядає в нашій школі проєктно-модульне навчання. І перший проєкт це як елементи того, що можете взяти ви, використати в саме своїй школі, не вникаючи так глибоко у зміст в цих модулів, так як вникли ми. Отже, починаємо із освітньої програми. Освітня програма включає навчання грамоти. Не видно? Не видно. Навчання грамоти. І тут ми усі чекаємо, які підручники цього року будуть, так, за якими методиками ми підемо. І взагалі, чи варто звідси забирати якісь години для «Я досліджую світ» чи не варто. Ми вже пройшли рік у системі такого навчання і розуміємо, да, є час вчитися читати, є час вчитися писати, робити це за технологіями, сидіти, відпрацьовувати, бо навичка ця так просто не прийде. Але і є особливий час, коли дійсно, коли ми в проєктній роботі, і можна через знайти спеціальний текст і використати їх в самому курсі навчання грамоти для того, щоб реалізувати задачі із «Я досліджую світ». Ну, я хочу сказати, що коли ви чули на презентації, я говорила про те, що в нашому навчальному процесі надзвичайно велика кількість лего. Ми використовуємо 6 спеціалізованих конструкторів лего, плюс, звичайно, вже усіма любимо технологію Sigbricks, вона насправді скрізь і ефективність від неї надзвичайна. Так от, якщо ми говоримо, наприклад, де місце лего у курсі навчання грамоти, і ми можемо говорити про те, що ми моделюємо букви, але коли унікальний курс маємо, я досліджую цікаві ігри з лего, і насправді ви можете цей курс побудувати на будь-якому конструкторі лего,
які принесуть діти з дому, ті, які вони мають. Ви можете просто попросити, щоб знесли всі детальки всіх героїв, які мають, так? І коли мова йде про такий курс, як розвиток мовлення, в розвитку мовлення серйозні ігри з Лего, коли ви моделюєте якусь історію разом з дітьми, будуючи через Лего і стимулюючи їх розказувати, пояснювати, що відбувається, це вже, тобто нічого додаткового не треба, але ви вже якусь частину навчальної програми вирішуєте. Але ще через навчальні грамоти ми в першому класі вирішуємо надзвичайно важливу задачу. Для нас, для забезпечення цього напрямку гуманітарної освіти, надзвичайно важливим є те, які книжки будуть читати діти, і чи ми зможемо впродовж першого класу організувати для них культ книги. Тому ми надзвичайно ретельно підбираємо всі тексти, які читаємо, підбираємо тексти, які пишемо, і відповідно до дітей і до їхніх інтересів, які є в класі, так, ми обговорюємо найсучасніші книги, які сьогодні є. Якщо так, щоб книга була улюбленою, то звісно у нас на нашому занятті буде Аліса із тим мобільним додатком, так, або Котиворожко. Котиворожко не такий популярний, але можливо подивіться в інтернеті, де є ця книжка, вона аналог точно так зроблена, як і Аліса, надзвичайно цікава. І з отаких книжок ми починаємо вже прививати таку культуру до читання. Ну і можете собі поставити плюсик, тому що ви вже використовуєте IT-технології, віртуальні технології, і в нашому навчальному процесі вже з'являється щось із віртуального світу. Якщо ми будемо говорити про математику, там ніколи не скажуть дитині відповідь про те, що вона зробила правильно. Тобто завжди буде запитання: у вас так, як на цій моделі? У вас так, як на цьому малюнку? У вас так, як у нього? Так? Тому що і ніколи не прозвучить слово правильно. Я вам скажу, коли ми намагалися позбутися у своєму лексиконі цього слова, це надзвичайно важко. Ми наскільки заточені на оцю похвалу молодець, яка ні про що, так, і на слово правильне. А зараз приходить мільйон дітей, для яких взагалі не цікавою є, для яких не цікавий той момент, що у задачі є ще якась відповідь. Вони шукають ці задачі без відповідей, і там, де найбільше дозволяється їм творити і бачити якісь рішення, да, і особливо те, що спонукає їх до критичного рішення, то те, від чого фанатіють діти. І хочу вам сказати, коли ми говоримо про математику, про розвиток просторового мислення, взагалі про навіть про роботу в команді і використання технології SixBricks, звучить дуже смішно, але, наприклад, коли на ранковій зустрічі ви садите дітей і даєте їм на 10 секунд, спочатку на 30 секунд, так, показуєте їм модель і просите їх відтворити, зрозуміло, що з першого разу ніхто з цим не справляється. Але завдання ускладнюється. Дуже таке важливе, цікаве завдання, коли дитина повертається спиною до інших, починає будувати модель, розказує, що вона робить, і діти, слухаючи її зі спини, будують те саме. І перші рази, коли показується така модель, коментарі: ти що ти казав, нічого не було понятно. І на закінчення першого класу учень, який спиною до усіх будує модель із SixBricks, говорить приблизно таке: беремо цеглину кольору неба, на два відступи справа від цієї цеглини ставимо цеглину кольору сонця, на два відступи зліво і так далі, і тому подібне. От так от змінюється їхній розвиток тільки за допомогою технології SixBricks. Вони навчилися формулювати свої думки. Вони навчилися чути один одного. І о, велика радість, коли повертається учень із своєю моделлю, і ця модель співпадає усіх із тим, що було озвучено.
Ми йдемо далі в математиці. Ми маємо свій курс «Захоплююча математика з Лего». В цьому курсі, не говорячи про те, що ми знову ж використовуємо в роботі, забезпечуємо розвиток моторики і стимуляцію всіх зон, нейрозон, про які ми знаємо, «Захоплююча математика з Лего» формує дуже багато задач, де треба придумати своє рішення. І ви ті самі задачі можете будувати на основі цих брікс, але послухайте, коли в задачі немає рішення, ви навіть не уявляєте, наскільки її цікаво дітям вирішувати. Далі ми говоримо ще про такі курси, як мистецтво, да, і пам'ятаємо про те, що можемо його інтегрувати, а можемо зробити з нього, використати курс образотворчого мистецтва і музики. А також пам'ятаємо про те, що якщо ми будемо дуже мудрі і правильно зробимо, то і образотворче мистецтво, і музику ми ще з вами можемо внести у курс «Я досліджую світ», якщо ми будемо працювати дійсно в команді з тими людьми. І таким чином наша проєктна діяльність буде ще набагато цікавіша. І пам'ятаємо про технології. Зразу вам скажу, що ми пішли таким шляхом, що технології у нашому варіанті ми замінили курсом робототехніки, і в першому класі діти вже реально складають роботи, програмують мовою Scratch, але всі ці роботи – це тваринки, це цікаві машини, які їздять. Тобто завжди це гра, а головне, що тут є робота в парі. І коли ми говоримо про те, що у першому класі для вчителя, для дитини тільки важлива перша вчителька і робота в парі, і робота в команді, це те, що це ще недавно фізіологічно, і що там появиться в перспективі, і не перескакуйте, насправді не слухайте. Або час настав переглянути педагогіку, тому що робота в парі працює. І коли 1 вересня ми бачимо дітей, яким дають схему для... Ми бачимо пару, які дають схеми для роботи, щоб скласти роботи, то, чесно, співпраці ніякої. Плачуть, штовхаються, лаються, не хочу, з тим не буду. І по закінченню навчального року ми чуємо в оці парі, коли вони можуть сказати один одного, ти не прав, або давай переробимо, у нас ще є час. Тобто в 6 років, у 7 років можлива взаємодія, просто не треба відставати і треба крок за кроком вирішувати задачу. Так само у нас ще є курс інженерія, але ми знову ж таки пішли тим шляхом, що трохи увели у курс «Я досліджую світ». І насправді вони, оці два курси допомагають нам вирішити те питання, ту проблему, той проєкт, який ми отут починаємо. І вони є невід'ємною складовою тієї великої гри під назвою «Проєктна діяльність» на якусь тему, яка у нас триває, зараз я про це буду розказувати, там біля півтора-два місяці. Також у курсі «Я досліджую світ» за допомогою лего-конструкторів ми використовуємо ще один такий піднапрямок, який називається STEM Junior. Цей курс розроблений так, що діти вже в 6 років працюють у програмі Story Visualizer, і вони можуть самі створювати комікс. Спочатку це надзвичайно важко. Уявляємо дітей, які ще не вміють писати, вони починають працювати із клавіатурою. Але повірте, вони швидше вивчають букви, вони швидше починають друкувати. І на Новий рік ті проекти, які вони роблять, це вже реально ними створені комікси, під які вони в інтернеті знайшли картинки, подописували щось своє і запропонували рішення на якусь проблему, яка йому тут виставляється. Курс STEM Junior, хай він у вас буде називатися не STEM Junior, але там є чітка спрямованість. В цьому курсі ми навчаємо всі екологічні проблеми, які є в світі у першому класі.
А у другому класі ми з дітьми говоримо про такі глобальні проблеми, наприклад, тероризм. І знову згадуйте своїх 6-7 річок, і другі кажуть, для чого їм це? Це нереально. Але коли ми вступаємо в таку взаємодію, коли ми з ними починаємо це обговорювати і вчити їх, реально абсолютно все. А головне, що якщо тут працювала пара, то тут працювала команда. А з командою 1 вересня було ще складніше. Тому що тут треба було чути одного, а в команді треба було чути як мінімум 5. Ніхто ніяких правил не напрацьовував, ніхто не хотів чути, хотів транслювати тільки своє і не хотів поступатися в думках. І на кінець навчального року у нас є команда. Ну, ця команда у нас така жирна крапка командотворення відбувається тоді, коли компанія «Інноваційні освітні рішення» оголошує величезний у травні місяці величезний стем фестиваль і всеукраїнську олімпіаду із робототехніки. І 700 команд з усієї України, діти різного віку, із 6 по 18 років, беруть участь у цих змаганнях. І коли реально діти 6-7-річки своєю командою виходять за межі школи, коли вони проживають цей змагальний момент з усіма дітьми з усієї України, ну, ефект надзвичайно величезний. І хочу вам сказати, якби зараз сюди війшов науковець, він би сказав, зарано щодо тих всіх критеріїв, які ми мали, ну, років 5-10 тому. Сьогоднішній день або інші діти, або справді в системі отакого навчання, про яке я вам кажу, все реально. І ми робимо незалежний аудит, запрошуємо психологів для того, щоб проконсультували нас і проаналізували дітей, на які результати в кінці навчального року виходять. І всі вони підтверджують те, що ми випереджаємо у розвитку саме тому, що діти працюють не одна один на один, а вони працюють у команді. І це вирішення тих задач багатьох-багатьох, про які пише «Нова українська школа», тільки через взаємодію в групі, правильно, через взаємодію в команді, тільки через спілкування і тільки через застосування правильних якихось робочих інструментів, у нашому випадку це конструктор Лего, у нашому випадку це певна кількість додатків, які ми використовуємо, IT-додатків, так, використовуємо в своїй роботі, але результат має не бути. Просто цікаво, діти, кажете, ну, на початку року трошечки, ми ж не всі вміють читати. Так. Я чула про скреч, але ж там треба команди читати і складати ці цеглинки. То, мабуть, це другий семестр все-таки? Так, скреч Дивіться, от переходимо до того, як же ми організували саме навчання, наш курс «Я досліджую світ», тому що в минулому році ми дуже чітко відслідковували, що ж робить нова українська школа, і оці тематичні тижні, так, вони для нас були теж цікавими. Але все одно, розуміючи про ту кількість предметів, яку я кажу, так, і все одно це проєктна діяльність в тематичних тижнях, вона класна, але все одно це таке мозаїчна подача інформації, тому що кожного тижня щось нове, і часто це абсолютно розрізнене, плюс пам'ятаємо про те, що є ще окрема математика, є ще окреме читання і таке інше. Довго думали, як, не переходячи закон, не переступаючи критерії знати, вміти нової української школи, дякувати Богу те, що вони виписані із 1 по 2 клас, да? Тобто цілісно використано, ми можемо використати два блоки, 1-2 клас і 2-4 клас. Ми виписали
все, що, що повинні знати наші діти. Ми приблизно виписали всі свята національні, всі календарні дати, які ми повинні використати під час нашого навчального процесу. Це були схеми, таблиці, сиділи, думали, як це систематизувати, в чому знайти таку цікаву ізюминку для того, щоб ну, дійсно запустити гру. І врешті-решт наша гра це цілий семестр, наша навчальна гра, це не цілий семестр, а цілу четверть. І їх впродовж першого класу, от на чотири четверті, маємо чотири. Велика гра школа, таємна експедиція, розумне місто і космічна подорож. А в другому класі, розуміючи, що там і задач трохи побільше, ми склали для себе такі модулі. Курсу «Я досліджую світ», до якого часто доєднали і музику, і образотворче мистецтво. Це «Місія Ковчег», «Кліматичні катаклізми», «Льодовиковий період», «Я супергерой», «Володар стихій» і «Рятувальне місце». Отже, як виглядає проєкт у першому класі, саме перший проєкт, який називається «Велика гра школа». Ну, для того, щоб ми говорили про те, як ми це розробляємо і плануємо, так насправді треба розуміти, що у нас на старті і якого фінішу, що ми хочемо досягти по закінченню цього проєкту. І так, давайте з вами згадаємо, хто до нас приходить, хто у нас на старті. На старті ми маємо різних дітей, які мають свій природний емоційний потяг, які прийшли захоплені від радості до того, що вони пізнають щось нове, так? Яких досить безтурботного життя. А наше завдання по закінченню оцього двохмісячного нашого навчання. Пам'ятаємо, що в першому класі цей двохмісячний період називається у нас як адаптаційний період. Тому що ми хочемо, щоб впродовж цього часу наші діти війшли в освітній простір 60 навчальних дисциплін. Досі вони були в садочку, дехто не був в садочку. Вони практично знали тільки там математику і читання. На сьогоднішній день ми пропонуємо їм біля 7-10 навчальних дисциплін, якщо ми будемо говорити там, наприклад, в нашому варіанті про робототехніку, інженерію. Ми хочемо, щоб розширилась їхня зона спілкування, тому що вони входять у новий дитячий колектив, і їм важливо за цей період знайти своє місце у дитячому колективі. Ми хочемо, щоб вони розширили зону спілкування із дорослими також, бо перша вчителька є, але пам'ятаємо про те, що є вчитель музики, є вчитель образотворчого мистецтва, якщо є, да, є вчитель фізкультури, є психолог, є директор, є завуч, є принаймні 6-9 людей дорослих навколо них, яких досі не були і які транслюють їм щось абсолютно для них нове. Тому розширюється зона спілкування з дорослими. І врешті-решт ми хочемо, щоб за цей час вони пристосувалися до нових умов. Це зміна режиму дня однозначно, це структурування дня, вже він не такий, як був раніше. Це розуміння, що таке розклад і взагалі приміряння на себе правил школи. Отже, фактор уваги номер один – це колектив. Діти з різним рівнем підготовки до школи, з різним фізичним, емоційним станом. Ми їх якось повинні привести до якогось такого ну, єдиного енергетичного рівня в колективі. Далі, фактор уваги номер два – це правила взаємодії. Ми хочемо їм за оцей період передати правила самоорганізації, правила робочого місця і особистісної зони.
Ми хочемо передати їм правила на уроці. Один говорить, усі слухають, піднята рука, порядок робочого місця. Ми хочемо передати їм правила безпеки в школі, поза школою, про організований рух групи, про межі майданчика, про те, там, як ми використовуємо шкільне майно, правила етикету за столом, правила доброчинності, правила бережливого ставлення до чужого майна, екологічні правила. І все це через всього-навсього, через два місяці. Це так комплексі, STEM. Бо STEM – це комплекс, не так просто той собі, той розказав те. Це можна про те сонечко, наприклад, теж розказати от в одній чинниці. Можна використати інформатика, можна використати природознавство. І арт ми малюємо, ми можемо слухати, і можемо математику помічно порахувати. Бо так і тут, знаєте, у вас багато, так я з тих, зрозуміла, багато спеціалістів, які кожен щось там говорить. Але має бути от STEM, це має бути комплекс, який там, про то якось там трошечки. Дивіться, я сьогодні не планувала взагалі зупинятися на поняттях STEM, тому що мені здавалося, що воно в більшості є знайомо. Да? Але ми можемо використовувати два розуміння STEM. STEM як проєктна діяльність, просто та, яку ми знаємо, да? Якою є дуже чіткий алгоритм. Поставили проблему, підібрали під неї інформацію, змоделювали рішення, пропрацювали це рішення, перевірили його, перевірили на наявність помилок, врешті-решт зафіксували остаточний результат і представили це світу. Таким є алгоритм STEM. І в нашому випадку наш STEM виглядає як велика гра, школа. Дивіться, починається вона з того, що 1 вересня дітей зустрічає, ми не придумали йому назви, тому у нас дітей зустрічає, от ім'я залишилось за дітьми, великий професор. Він замаскував свою таємну лабораторію під школу, і тут він шукає відповідь на запитання, для чого людині вчитися. Він пропонує дітям стати його таємними агентами і розібратися в усьому питанні. Це не просто, це займе чимало часу. Доведеться проходити через випробування і все випробувати на собі. Але той, хто дасть відповідь на запитання, його отут наприкінці чекає велика нагорода. Ми запрошуємо дітей в школу під назвою «Лабораторія великого професора». І в цій лабораторії якраз і починаємо з оцих правил. Так? Ми говоримо про, ми знайомимо з лабораторією, ми показуємо зону особистої відповідальності, і в нас це шафа для роздягання і робоче місце. Ми показуємо зону синергії, а насправді це зона для ранкових зустрічей, де ми спілкуємося і де ми застосовуємо технології всіх зустрічей. Ми показуємо зону колаборації, це зону читацького клубу. Ми показуємо навчальну зону, де даємо їм погратися на планшеті. Показуємо зону тиші, показуємо зону лего-технології, показуємо зону експериментальних, проводимо там кілька цікавих досвідів. Тобто ми їх запускаємо в цю гру, яка велика гра школа, і на кожному етапі, вже 1 вересня, ми починаємо знайомити їх з якимись правилами, які ми, які для нас є дуже важливими, так, про які я проговорила. А далі починається велика гра школа. Перший тиждень, починаючи з ранкової зустрічі, ми підбираємо навчальний контент. Ми розказуємо історію, ми робимо якусь зав'язку, але ми дітям розказуємо, як працює мозок, за що відповідає мозок, що може засвоїти мозок, які науки бувають, про що можна дізнатися в школі, як влаштована лабораторія школи, які кабінети, території, правила поводження, як організовувати своє життя для ефективного навчання в школі, про режим, про розклад, про безпечну дорогу додому. В нас тут є все. Але все це ми проспівуємо, промальовуємо, пробудовуємо, макет школи будуємо на лего. Ми на STEM Junior починаємо перше працювати із програмою Story Visualizer, і ми складаємо перший постер. Це правила школи. Ми їх можемо
вирізати, ми їх можемо змоделювати в програмі, в кого як вийде. Але із цього тижня діти починають писати свою справжню книжку підручних, який буде дописаний до кінця цих двох місяців саме про мою школу. На другому тижні навчання, всього-навсього тут 8 тижнів, на другому тижні навчання ми починаємо взагалі входження у освітній простір через книжку Ліндберга через книжку про мишеня Ліндберга. Можливо, ви його читали. Там чудова історія про те, як мишеня конструювало свій літак. Вона наскільки чудово прописана, ця історія, що в ній є все, в ній є повністю стем алгоритм, який ми повинні передати дітям, де ми хочемо, щоб вони його засвоїли. Ми обговорюємо цю книжку і озвучуємо, яка була проблема у мишеняти, як він збирав інформацію, щоб вирішити, як він працював над своїм рішенням, як він справлявся з собою, коли в нього нічого не виходило, як він справлявся зі своїм емоційним станом. Врешті-решт, які помилки робив, як виправляв помилки. І з цього понеділка, з цієї ранкової зустрічі, і з цієї ранкової зав'язки, далі через усі предмети, через тексти, які читаємо, через слова, які прописуємо, через те, що ми малюємо, зображаємо, ми говоримо про те, як ми отримуємо інформацію про світ. Органи чуття та сприймання інформації. Ми говоримо про зір, про слух, про нюх, про смак, про дотик. Ми говоримо, показуємо і пробуємо інструменти та прилади для дослідження інформації, якою буває інформація, зорова, слухова, символьна, як ми оброблюємо інформацію, як відбувається засвоєння знань, чому у навчанні важливим є тренування, як мозок робить відкриття, да? І ми говоримо, і ми говоримо про стем алгоритми і ще раз різні навчальні заняття. Переходимо до третього тижня, і там про те, як впливає навчання, взагалі для чого людині навчання. Так? Ми говоримо багато про увагу, ми говоримо про емоційний стан, ми говоримо, чому важливо те, що ми їмо, про правильне живлення для мозку, про сон, про відпочинок, про працездатність. Ми говоримо про прогулянки та їхню користь, про поставу, про фізичне навантаження. І все це також проходить і через нашу інженерію, коли ми робимо модель тваринки, яка рухається, і багато разів перероблюємо її для того, щоб засвоїти певний механізм, і на цьому тут говоримо про тренування. Ми говоримо про, знову ж таки, про перші комікси, які створюємо на стені. Отже, повертаємося до четвертого тижня і говоримо про те, чому ми повинні вчитися. І тут увага. Нам це наша програмова задача, так? Ми повинні говорити вже про родинні цінності в цей час. І тут ми, говорячи про інформацію, говоримо про те, що ми отримуємо від батьків, а що отримуємо під час навчання. Яке значення має ДНК та спадковість. Ми говоримо про пам'ять, про родинну пам'ять. Ми говоримо про пам'ять, яка є у тварин, ми говоримо про пам'ять, яка є в комп'ютері, говоримо про те, взагалі, хто нам передає знання. І оце найближче коло, роль батьків, так? Про мою родину, про сімейні традиції, про родинне дерево. Переходимо далі, що таке цивілізація і що означає бути культурними людьми. І на п'ятому тижні переходимо до другого кола, це про тих, хто є навколо нас. Ми говоримо про двір, про школу, про однокласників, про їх роль в обміні знаннями. Чому ми можемо навчатися один у одного? Чому ефективно працювати в команді? Хто такий лідер? І які ролі в команді люди займають? І тут ми говоримо про соціальних тварин, як прикладів успішної самоорганізації. Як це відбувається у бджіл? Як це відбувається у мурах? Як узгоджується між ними, яка між ними є комунікація? А яка комунікація буває між людьми у команді? Ми починаємо говорити про вирішення конфліктів. І на шостому тижні переходимо взагалі до відносин між людьми. Тут
тут знову говоримо про правила, говоримо про команду, ми говоримо про умови проживання і адаптації, а також говоримо про роль мови як основного комунікаційного механізму. І говоримо про нашу українську мову, про наш культурний код. І коли вже говоримо про українську мову, про культурний код, переходимо про те, що говоримо про батьківщину і про наші символи. На сьомому тижні говоримо, навіщо людині вчитися, чим людина відрізняється від тварин, а чим вона відрізняється від роботів, а що таке уява і що таке фантазія, і що означає ціле покладання, якою є моя мрія. Ми говоримо про мистецтво маленьких кроків планування, визначення, про добу, про місяць, про рік. Бо ми почали про планування, говоримо про обертання землі навколо своєї осі, навколо сонця, і що можна встигнути зробити за ці короткі строки, якими потрібно бути, щоб досягти своєї мрії, що таке сила волі, як її розвивати. І тут вперше ми вводимо вже тьюторську підтримку для наших дітей і допомагаємо їм зробити наше перше ціле покладання. І нарешті восьмий тиждень навчання. Коли підсумовуємо той величезний об'єм інформації, який був переданий дітям, але діти за оці 8 тижнів навчання почувалися дуже комфортно, вони зуміли стати єдиною командою, вони зрозуміли, хто є навколо них. В них, в їхній роботі, було дуже багато ігрової діяльності і командної взаємодії. І нарешті, по закінченню цієї гри, у кожного з них є своя невеличка книжка про те, якою є їхня школа, якою є вони у своїй школі. У них є зроблені макети із лего своєї школи, у них є зроблені макети з пап'ємаше мозку людини, коли вони вивчали, як працює мозок. У них є особисті їхні портфоліо тих речей, які вже вони зробили за цей час. І кожен з них розуміє тебе. Куди він прийшов, кожен з них розуміє, якою є його школа, який є колектив навколо. А ми в оцій взаємодії вперше змогли вичислити, яким є тип мислення наших дітей. І ми тепер готові зустрічатися з батьками, щоб говорити про те, чи правильно ми побачили їхню дитину, чи побували нас погляда, щоб говорити мислення. Ми бачимо такі освітні задачі для вашої дитини, і ми б разом могли до кінця семестру над ними попрацювати. А дитина переконана, що вона потрапила в найкращу школу в світі. Там є вчителька, яка її любить, і там є маса інструментів, які можуть забезпечити навчання. Як у вас організовано прибирання конструктора? Дивіться, це є правило. Оце в кодексі школи, який є обов'язком, твоє робоче місце наприкінці навчальної взаємодії повинно бути чистим і прибраним. І завжди, коли закінчується заняття, чи то з інженерії, робототехніки, чи якесь інше, діти зобов'язані самостійно розкласти всі деталі так, як вони розкладають. Розкладають, тому що тут треба дотриматися правил. У нашій школі це є таким правилом. А наповнюється класом? Максимально до 12 дітей. Що робити з 33-ма? Я знаю, знаєте, дивіться, насправді ми розуміємо, що вчителі в цьому випадку є величезними героями. І ми свої задачі будували під конкретні ті умови, які ми маємо. Але однозначно знаємо, що хочемо сказати, що якщо ви придумаєте оцей спосіб, де клас може бути як кілька команд, де команди можуть взаємодіяти між собою. Якщо ви до своєї взаємодії як учитель долучите вихователя,
обов'язково, так, і долучити ще отих кількох людей, ну, які не просто повинні прийти і відчитати урок, тому що у них у цьому класі кількість, така-то кількість годин, так, а стати з вами єдиною командою, да, це важко, це непросто, але, ну, того ви тут нетки, тому що ви шукаєте спосіб, як це зробити. Дякую. Справа в тому, що майже в кожному класі є дитина з особливими проблемами. Навіть ці, хай це будуть прості такі діагнози, гіперактивні. Коли дитина відкриває двері, вона нікого не чує. Коли вчитель стоїть перед вибором, що я маю зробити, чи 33, чи 32, берегти і давати їм те, що я запланувала, чи я все-таки відповідаю за життя і здоров'я цієї дитини. Знову ж таки, тут на допомогу повинен приходити виховати. Але дивіться, я хотіла вам просто показати, що насправді це наша ідея і наше бачення, так, яким може бути навчальний процес. І повторю, для того, щоб придумати оці ідеї по кожному, бо коли ми говоримо про таємне екстрадизм, ми будемо подорожувати по усіх континентах. І подорож по усіх континентах зобов'язує і до мистецтва зовсім іншого рівня, так, до музики, до взагалі до теж самої інженерії, робототехніки, до науки зовсім іншої подачі. Але це було наше бачення. Ваше бачення, я хотіла вам на цьому прикладі показати те, що насправді для вчителя дуже важливою є фантазія, так? І бажання взагалі захотіти своїх дітей ввести в ту гру, яка буде цікавою мені. І нам не зразу поприходили ці рішення, ми довгий час, буквально тиждень, мали все це розписане на своїх столах, на стендах. Ми окрутили і дивилися, що з цим можна зробити, якими сюжетами це пов'язати, яких батьків до роботи залучити. І в нашому баченні відносно тих ресурсів, які ми маємо, це виглядає так. Но у вас будуть інші ресурси. І я тільки хотіла сказати вам про те, що проєктна діяльність – це надзвичайно класно, результативно, це успішно. І якщо ви введете своїх дітей в оцей STEM-алгоритм, про який ми тільки що говорили, якщо ви зможете в них запустити у це STEM-мислення, бо що б ми не робили, ми тут же говоримо, так, чекаємо, застосовуємо тут STEM-алгоритм, озвучуєш, яка проблема, так, зібрали рішення, як ми моделюємо цю ситуацію, так? Ми її випробовуємо, всі знають, що коли випробовуємо, ми робимо багато помилок, і це і в цьому нічого не страшно. Врешті-решт ми все виправляємо, і у нас є якесь рішення. Але коли працює не одна дитина, коли я розумію, що є час, коли повинна бути дитина і тільки вчитель, але коли ота дитина, яку колись нам казали педагогіці, що їй в 6 років не треба ніякої команди, а їй треба вчити, так? Коли ця дитина в 7 років починає дуже комфортно взаємодіяти в команді, не просто там граючись складати якийсь космодрок, а вирішуючи якісь питання, то психологи кажуть, ви вибрали той шлях, коли вони починають мислити так, як колись мислили 9-річні. І ми говоримо про те, що проєктне навчання стимулює дітей до того, щоб вони випереджали в розвитку. І це не означає, що нам треба, щоб вони в 6 років були 9-річними, так? А це тільки означає про те, що воно пришвидшує їхні усі пізнавальні можливості. Ну і в усьому помічником є конструктор Лемо. І неважливо, є у вас набір чи немає. У вас однозначно є CD-пріст, а також просіть дітей, щоб принесли все, що вони мають з дому з Лего. І повірте, з цього матеріалу можна побудувати величезну кількість цікавих. Це